Привіт на Миколаївщині! Область нас зустрічає після декількох місяців без опадів рясним дощем. І це сьогодні ледве не завадило наші події. Подія, власне, це демонстрація машини з розмінування GCS. Це швейцарська компанія, яка сьогодні надала цю машину для Нібулона. Ми сьогодні, власне, подивимося на демонстрацію цієї машини в роботі і поговоримо із компанією про її подальші плани з розмінування. Поїхали! Михайло, вітаю. Ми зараз з вами на Снігурівщині у вашому підрозділі, де бачимо машину з розмінування, яку вам вдалося отримати завдяки вашим німецьким партнерам, які розуміють, з Банку розвитку і Міністерства економічного співробітництва. Чи правильно я розумію, що ця машина, вона якби натякає на те, що ви вже претендуєте виходити вже безпосередньо і на сам процес розмінування? Ми були одні з перших, хто отримав НТО, нетехнічне обстеження земельних ділянок. На сьогоднішній день ми подалися на сертифікацію розмінування вручну, технічне розмінування і чистення бойових дій. Сама машина коштує близько 500 тисяч євро, ще навісне обладнання в сукупності також дає до 500 тисяч, тобто одна повнокомплектна машина – це приблизно 1 мільйон євро. На День Незалежності ми підписали контракт з DEG, який нам із співфінансування 50% ми фінансуємо, 50% їхнім, профінансує 4 таких машини. А коли ще 3 машини отримаєте? Плануємо до травня місяця наступного. Скільки ви вже обстежили власними силами земель? 30% земельного банку Нібулону знаходилося в тимчасовій окупації. На сьогоднішній день із цих 25 тисяч гектар 5 тисяч доступні нам саме в Снігурівці, саме в цій філії. 4 тисячі гектар із цих 5 ми вже обстежили і 3950 повернули в економіку. 50 були визначені як забруднені, і саме для таких земель нам потрібні машини, для того, щоб їх швидко повертати в економіку. Для розуміння, одна така машина з командою операторів повинна вивільняти до 1 гектара в день. Я правильно розумію, що її задача не умовно міну не підірвати, її задача її локалізувати і потім вже підключити до вивільнення знешкодження, подальше вже групу саперів, яка буде там в тандемі працювати? Машина може підривати міни, але це не основна задача. Дійсно, основна задача – це пришвидшити процес розмінування і зберегти життя нашим співробітникам, які здійснюються, професійно займаються розмінуванням, щоб їхня робота була максимально безпечною, а також зберегти якість земель. Тому що кожен підрив на землі, він погіршує стан, потребує подальшого хіміко-лабораторного аналізу земельного складу ґрунтів. І в силу наведено для того, щоб мінімізувати вплив на природу, машина працює в комплексі з командою. Ця машина навіть оснащена ще відеоспостереженням. Це нове рішення для цих машин, які на фронті можуть ідентифікувати і певні вид мін. І для того, щоб це зробити швидко розмінування без пошкодження філлера, який на фронті. Тому що пошкодження навісного обладнання зупиняє машину. А нам, як відомо, потрібно, щоб машина максимально ефективно працювала, щоб мінімум зупинок було для ремонтів чи її переоснащення. Містер Рідсон, розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про технічні особливості цієї машини і скільки їх вже працює в Україні. Це машина GCS-200. У даній конфігурації вона має румпельну насадку. Насадка для фрези є менш жорсткою, ніж насадка зі штригелем. І тому утримує ґрунт на меншій площі під час роботи. Машина пропрацьовує майже до 30 см глибини і витримує вибух від протитанкової міни. GCS наразі поставляє машини GCS-200 і GCS-100 Міністерству оборони, ДСНС України та іншим державним органам розмінування. І ось перший комерційний контракт для компанії «Нібулон».
Вочевидь, ваші машини працюють по всьому світу, де відбувалися військові конфлікти. Скажіть, з точки зору розмінування, чи є якісь особливості в Україні? Можливо, з точки зору насиченості мін, там, характеру замінувань і так далі? Оскільки ми розуміємо, що за кількістю артилерійського вогню ця війна, за щільністю вогню, вона друга після там Другої світової війни. Тобто у нас і величезна кількість замінувань. Це дуже хороше запитання, на яке не можна відповісти одним реченням. Уся територія, де відбуваються бойові дії, яку ви сказали, там є і міни, і артилерійські снаряди, і снаряди зі звичайних мінометів та інша зброя. Все це небезпечно. Кожну ділянку необхідно оцінити. Ви маєте чітко зрозуміти, що там відбувається. Ці всі машини призначені для протипіхотних і танкових мін. Можливо. Це ключове слово наразі. Можливо, вони зможуть витримати детонацію від маленького снаряда чи малого міномета. Якщо ж натраплять на щось більше, то вони не призначені для цього. Поки що у нас немає реальних даних, щоб точно говорити на цю тему. Як я вже сказав, оцінку замінованості необхідно провести належним чином, щоб зрозуміти, яка там є небезпека та тип цієї небезпеки на землі. І потім виконувати завдання з очищення, з машинами чи без них. Бо це залежить від інформації, від аналізу ділянки. Максим, ви пожартували, але в кожному жарті є доля реальності. Ви сказали, що можна вже і заганяти сівалку. Ну як ви, задоволені результатом випробувань машини? Власне, дуже. Коли ми кажемо про роботу цих машин, ми можемо обліковувати продуктивність в гектарах. Якщо ми будемо робити це вручну, це займе в нас значно більше часу, оскільки кожен сапер, він спроможний працювати, і його результативність буде обліковуватись у квадратних метрах. Максимальна продуктивність цієї машини з використанням саме цього навісного обладнання складає 12 тисяч квадратних метрів за робочу зміну. Це в ідеальних умовах, і знову ж таки, це буде варіюватися в залежності від поставлених завдань в процесі роботи. Якщо нам треба провести розмінування ділянки на глибину 15 сантиметрів, це можливо досягти саме таких результатів. Але дане обладнання має змогу підвищити глибину обробітку до 30 сантиметрів. Зараз вам проводять інструктаж спеціалісти із компанії-виробника. Далі ви вже самі зможете експлуатувати, і частина вашої команди якраз займається навчанням. Вони готуються як оператори машини механізованого розмінування. Власне, саперами вони вже є, вони мають другий розряд кваліфікації сапер розмінування, що підтверджено державними сертифікатами. Зараз проводиться курс оператора безпосередньо машини, в процесі якого персонал ознайомлюється з технічними характеристиками, з вимогами до обслуговування, роботи щоденної і безпосередньо роботи в полі. Після закінчення цього етапу буде проведено додаткове навчання вже безпосередньо для механіків, які будуть обслуговувати технічну частину цієї машини. Ага, скільки у вас зараз підпорядкувані саперів? На сьогоднішній день, якщо казати про саперів, це 12 чоловік. Ви аналізували, якби ви не створювали власне там відділ саперів, якби ви самостійно цим не займалися, скільки вас могло би, якби ви по всіх процедурах проходили, скільки б вас ви могло це зайняти розмінування? От звільнили Снігурівщину, і це могли бути і роки? Так, саме так. На сьогоднішній день для операторів гуманітарного розмінування дуже великий обсяг робіт, і, на превеликий жаль, всюди вони не встигають. І Україна справді потребує значно більше саперів, значно більше техніки для розмінування, що дозволить пришвидшити роботу і, що найголовніше, забезпечити безпеку персоналу.
Дуже часто ширяться мережею різноманітні ролики про фермерів, які самотужки виробляють якісь механізми, агрегати з розмінування, обвішують їх додатковою бронею. Хтось це робить там на телескопічних погрузчиках, стає там із пультом сам розміновує. Як якісь ще інші є варіації. Як ви на це все дивитеся з боку? Бо я розумію, з одного боку, ну ви як аграрій розумієте їх як ніхто, з іншого боку, вже згадана безпека. Ці люди виходять, вони невиправдано ризикують життям, здоров'ям і, на превеликий жаль, не лише себе, а й оточуючих. Ці саморобні інновації технічні, знову ж таки, як проходить процес їхніх випробувань? Це дуже велике питання, оскільки ці машини намагаються адаптувати для того, щоб вони витримали підрив. Але знову ж таки, підрив може відбутися по-різному. Він може бути локальним, а він може завдати шкоди тому ж самому агрегату, як використовують ті ж самі ціпки. І вони вважають, що коли той самий агрегат з ціпками, він підірвався на міні, він залишився цілий, все добре. Ніхто не задає питання, куди полетів цей ціпок і цей молоток. Я дуже співчуваю фермерам. Але їхні зусилля спрямовані на виробництво власних машин з розмінування. Стикаються з нерозумінням реальних небезпек, які вони зустрічають. Якщо ви не володієте технічними знаннями про небезпеку і про те, як цю небезпеку можна подолати, то ці саморобні машини, хоч вони і можуть спрацювати один чи два рази, та все ж вони будуть дуже обмежені. І дуже вірогідно, що ми побачимо більше жертв. Багато агрегатів створюють вітчизняні компанії із розмінування, наскільки розумію. Тут весь нюанс в сертифікації цих агрегатів. Можливо, ви якісь готові вже там, не знаю, можливо, тестували, бо їх, я чув, там вже більше десятка, здається, постворювали. Я досить скептичний до цих агрегатів, тому що вони безпосередньо, не буду сперечатися, створюються людьми з технічним досвідом. Але ці проєктанти, вони не мають досвіду військового, здебільшого не мають саперного, тим паче, досвіду. Ті люди, які кооперуються, знову ж таки, мають бути певні вимоги до таких коопераціях, оскільки кожен може прийти і сказати, я сапер з великим досвідом. І потім від нього буде більше шкоди, аніж добра. Я б закликав фермерів звернутися до органів влади і попросити провести обстеження полів їхніх сільськогосподарських угідь. А потім вже вирішувати це питання. Я б не потурав використовування саморобних машин, якщо такі є. Експерти та машини, які є в країні, намагаються зробити все можливе в найкоротші терміни. Сірий ринок саперів, він все більше розвивається? Будемо реалістами, зараз значно більше стало операторів, аніж було минулого року, і все більше компаній подають документи на проходження сертифікації, отримання дозволів на проведення розмінування. Але знову, якби не кожна компанія спроможна пройти цей процес сертифікації, оскільки дійсно вимоги досить суттєві. Ми проходили сертифікацію у центрі протимінної діяльності в місті Чернігів, і вони дуже вимогливі. Вони вимогливі, прискіпливі, бо вони військові сапери з великим досвідом, і вони знають, що стоїть на кону. Тому ось так на раз-два зібрати документи, щось купити, піти отримати сертифікат, так не вийде. І це добре. Ви вже розглядаєте можливість надання послуг, наприклад, по нетехнічному обстеженню вже там стороннім компаніям? Ми маємо це в планах, так. І плануємо це здійснювати за доступною вартістю. Оскільки той самий дрібний фермер, він не має значних фінансових можливостей, щоб заплатити мільйони.
це має бути доступне і це має бути підтримка від держави для цих фермерів.